ті люди, які в полоні, ну вони на місці тому тяжкому і вони стараються триматися. А ці, які рідні тут, вони дуже переживають. Мельничанка Тамара, учасниця акції «Поверніть героїв додому», яка сьогодні відбулася в обласному центрі, каже, приходить сюди, аби підтримати тих, хто чекає рідних із російського полону. Я прошу Бога, щоб давав силу тим матерям, в яких така біда. Я дивлюся на нашу Таню, яка вона молодець, в неї один син загинув, один в полоні, ну яка вона сильна жінка. І хай вона для мене. Це прямо як символ України. Тетяна, про яку говорить Тамара, постійно приходить на акцію «Поверніть героїв додому». Розповіла, понад рік чекає на визволення сина з полону. Ця акція, вона й надає мені сили триматися вже понад рік наші військові в полоні. І ця акція дає сили і, я не знаю, надихає нас на боротьбу далі. Чекає на визволення сина з російського полону і хмельничанка Світлана. Говорить, він офіцер, захисник Азовсталі, був в Оленівці, відтоді від сина немає жодної звістки. Чекаємо, хвилюємося, молимося за кожного. Хочемо, щоб повернулися всі живі і надіємося на Бога. На акцію підтримки українців, які перебувають у російському полоні, прийшли понад 40 хмельничан, розповіла її координаторка Леся Стебло. За її словами, перша акція «Поверніть героїв додому» відбулася в Хмельницькому 19 серпня минулого року. Наступна запланована 9 червня. Хмельничанка Тамара каже, продовжить приходити на акцію. Я буду ходити на ці акції до останнього, поки зможу. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.